Звичайний хлопець з маленького міста. Здавалось би, таких безліч, але він один. Саме таким запам'ятали Андрія Коника друзі та рідні. Хлопець помер 22 квітня від раку. Біда, яка його спіткала й об'єднала найближчих. Тоді збирали кошти на лікування Андрію, опісля продовжили допомагати іншим. Він, на жаль, захворів тяжкою хворобою лейкемія, і ми зібралися допомогти йому зібрати кошти на його лікування. Це був довгий шлях, до якого ми йшли, до настання його ремісії. На жаль, так сталося, що Андрій помер. І ми вирішили, що наш фонд мусить далі працювати, допомагати людям. Друзі розповідають, Андрій багато подорожував автостопом і майже був нерозлучним з фотоапаратом. Після його смерті залишилось безліч фотографій з різних куточків України та Європи. Він багато подорожував автостопом, він бачив цьому себе. Він був талановитим фотографом і під час своїх подорожей він робив ці фотографії. Найбільше захоплення хлопця – фотографія якраз зараз і приносить допомогу іншим. Друзі та знайомі з благодійної організації «Коник Хелп» організовують виставки, на яких продають роботи, а вилучені кошти віддають на лікування онкохворим. Ми вже проводили великі грандіозні виставки. Оце у форматі на дворі, як фотосушки було. Це місто Коломия, Івано-Франківськ, Львів. І зараз направляємося на Київ. В Івано-Франківську на виставці представлено близько 40 робіт. Вартість кожної 200 гривень. Також поруч стоїть скринька. Наразі кошти збирають на пересадку кісткового мозку подруги Андрія Юлії Дмитринок. Радий, що зараз така виставка і надіюсь, він бачить це все і що ми це реалізували все-таки. Чи без нього. Виставка триватиме з 8 липня по 15 у фортечній галереї «Бастіон». Ольга Грицьова, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».